Українське зерно знову у центрі уваги. Про імпорт нашої агропродукції в Брюсселі говорять одразу на кількох майданчиках. На 9-му засіданні спільної координаційної профільної платформи за участі сусідок України з ЄС та Офісу Єврокомісара з питань торгівлі і на дебатах у Європарламенті. Там позицію Варшави, яка вимагає продовжити часткове ембарго на імпорт українського збіжжя, відстоює аграрний єврокомісар. Він наполягає, заборона забезпечила хиткий ціновий баланс на внутрішньому ринку 5 країн, що прийняли потоки наших харчів після російської блокади чорноморських портів. Щоб цього не зіпсувати, я гадаю, Україна теж би мала переоцінити свою позицію в цій справі, адже альтернативою є повернення хаосу або якихось односторонніх рішень певних країн-членів, якихось проблем з широкими протестами, блокадами тощо. Це не буде добре для України, абсолютно, тим більше в ситуації з заблокованими портами в Чорному морі. Войцеховський, як і польський уряд, апелює до захисту інтересів власних рільників. Навесні вони вийшли на масові протести, адже збільшення валу українського зерна знизило ціни в країні. Однак у такого підходу є чимало опонентів, навіть серед польських євродепутатів. Ембарго, зокрема, критикують за те, що воно відтерміновує, а не вирішує проблеми. Чому польський аграрний міністр сказав селянам тримати зерно, коли було відомо, що ціни впадуть? Чому польський прем'єр, що рік тому обіцяв українцям допомогу в транзиті, не допильнував брак інвестицій в логістику і дозволив місцевим спекулянтам запустити зерно на локальні ринки? Чому польський аграрний комісар, що прокинувся тільки після протестів селян, пропонує рішення, що суперечить правилам ЄС? Не чекаючи рішення Єврокомісії, в Угорщині та Польщі вже заявили, у разі потреби продовжать ембарго навіть в односторонньому порядку. Захистимо польських виробників зерна, без огляду на те, яке рішення ухвалить Єврокомісія. Ми не чекатимемо на згоду брюссельських чиновників, коли йдеться про захист польських інтересів, про захист польських сімей і майбутнього польських селян. В Україні таким рішенням розчаровані і називають його політичним, а не економічним. Адже всі дані свідчать, що навіть падіння цін через збільшення пропозиції не призвело до збитковості. Та ціна, яка сформувалася в Польщі, вона була навіть для польського зерна конкурентною. Дисбаланс ринку дійсно привів до певних економічних втрат. Але, знову ж таки, вони не призводили до збитковості діяльності Польщі, польських фермерів. Тобто фермери отримували відповідний прибуток, але, звичайно, не такий, як минулого року, не такий, як в попередні роки. За місяць у Польщі парламентські вибори, а селяни – це п'ята частина електорату. Тож провладна партія задобрює їх, як може. Україна ж теж боротиметься за своїх аграріїв і своє право на вільну торгівлю. Позиватиметься через СОТ та євроінституції. В умовах загального експортного потенціалу це невеликі цифри, але в умовах війни, коли нам гроші всі важливі, це були суттєві фінансові надходження. Тобто кожен місяць неможливості імпортувати до цих країн фактично коштував Україні за різними оцінками десь в межах 300 мільйонів євро, хтось каже, що в межах 180 мільйонів євро. Тим часом інша сфера, за яку бореться український уряд – розширення можливостей транзиту через Європу. Про його заборону не йдеться, однак проблем і тут вистачає. Порти, які зараз є, по яким ми можемо відправляти відповідно за кордон, вони не готові до такої кількості зерна. Просто далі воно вже не буде йти. Чому була реалізація в Польщі наша зерна? Не тому, що ми там дуже сильно цього хотіли, а тому, що просто-напросто порти Польщі не мали можливості відповідно транспортувати. Ми виступаємо за те, щоб не робили санітарні, фітосанітарні контролі по зерновій групі на території, скажімо, прикордонні, тобто коли поляки беруть певні аналізи, потім для того, щоб дослідити, це затримки, це простоювання техніки, це додаткові затрати на логістику. Ми виступаємо за те, щоб безпосередні аналізи проводилися за місцем реалізації продукції. Це значно пришвидшило рух
автомобілі, залізниці. Найбільше від східноєвропейського ембарго потерпають дрібні українські фермери. Їхні логістичні ланцюжки зруйновані, і налагодити нові в умовах обмеженої можливості реалізації дуже непросто. Водночас тримісячна заборона не вирішила проблем і польських аграріїв. Заборона імпорту українських продуктів – це рішення проблеми тимчасове і аварійне. І колись закінчиться. Тож, чи має польський уряд план для села і аграріїв на довше, ніж 3 місяці? Рішення слід шукати в солідарній співпраці з Євросоюзом і Україною. Забезпечити збереження транзиту і захист польських виробників так, щоб не стати черговим інструментом у війні Путіна, який тішить з наших сварок. Тим часом згоди щодо ембарго немає і серед самих 5 країн-ініціаторів. Зокрема, болгарський парламент проголосував за його скликання, а от Угорщина вимагає розширити список заборонених до ввезення агротоварів. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».